На Тернопільщині завершується жнива. Наразі аграрії рахують зібраний врожай та починають очищати поля від стерні. Саме в цей час, кажуть вогнеборці, кількість пожеж зростає. Через те, що палять суху траву на Тернопільщині, вже сталося майже 150 пожеж. Лише 11 вересня зафіксували 3 такі пожежі. Причиною пожеж, кажуть рятувальники, в основному є необережність людей при поводженні з вогнем. Тим часом синоптики прогнозують потепління. Рятувальники ж попереджають про підвищену пожежну небезпеку в Україні з 11 до 17 вересня і закликають бути обережними. Забороняється випалювати траву та рослинні рештки біля лісових масивів на земельних ділянках, що безпосередньо примикають до лісових масивів, а також звалювати та спалювати у лісових насадженнях сміття, будівельні залишки, побутові та інші горючі відходи. Просимо громадян не залишати багаття в лісових масивах розведеними, не викидати недопалків незатушеними, сірників. Цього року на Тернопільщині виникло понад 850 пожеж, 40 людей загинули. Станом на сьогоднішнє число в області загинуло 40 чоловік, в порівнянні з минулим роком 33, що становить збільшення на 13,2%. Так, за останній тиждень в області загинуло 10.09 дві людини та 12.09 одна людина. Вогнеборці вкотре застерігають усіх, хто працює на полях, бути особливо уважними з вогнем. А сільгоспвиробників просять ретельно стежити за станом техніки, яка працює на жнивах.